Якщо раніше прикордонників вважали, що класична система охорони державного кордону – це є західна ділянка, на сьогоднішній день з'являється вже нова класика, більш сучасна класика – це принцип розумного кордону. І будучи в Харківському загоні, ми побачили нові технології охорони державного кордону, ми побачили систему європейського вала, ми побачили і теж несли службу в відповідних прикордонних нарядах нові технології охорони державного кордону, нові технічні засоби охорони державного кордону. Коли на кордоні накопичена сучасна техніка, сучасні камери, сучасні інші технічні засоби спостереження, і служба несеться черговими тільки в приміщеннях, і за допомогою цих технічних засобів весь кордон ми проглядаємо. Це нові технології охорони державного кордону, які впроваджуються, і таким чином буде в недалекому майбутньому обладнаний весь державний кордон України.